Дивимося туди. Давай на перегляд. Не спіша, рушаємо. О, чуть-чуть. Стоп, а то ви так ломанули, блін, галопом. Так, і балакуємо. Фейл! Продовжуємо, посміхаємося. Так, Антоня, давайте щось таке, щоб вони почали гіпати. Дівчата, хлопці їдуть! Боже, везуть шоколадні конфети! Мороженого! Лимонад, фанту! Як його звати? Микола? Ні. Василь. Да-да-да, одна на одну, посміхайтеся. Так. Ага, так, все, дивимося. Дивимося, посміхаємося. Дивитеся в сторону ставка дивитесь усі, погляд туди. Дивися в ту сторону і дуже спокійнесенько топаєш вперед. Не спіша. Зразу дивитеся начебто на воду, Тепер плавненько берете свої віночки, плавнюсінько. І опускаєте їх у воду. Так, є, все, молодці.